Медпрепарати зі знижкою або й зовсім безоплатно сміляни можуть отримати за програмою «Доступні ліки». Вже 6 років в Україні діє ця урядова програма. Скористатися нею можуть пацієнти з певними хронічними недугами. Ця програма поширюється на кожного пацієнта, який заключає декларацію із сімейним лікарем, із терапевтом або з педіатром. Безпроблемно скористатися програмою можуть і переселенці. Під час воєнного стану громадянам, які переїхали в більш безпечні місця, спростили процедуру отримання рецепту на лікарські засоби, так як більшість не має зв'язку із своїм сімейним лікарем, терапевтом чи педіатром, то щоб отримати рецепт, вони можуть звернутися до найближчого центру надання первинної медичної допомоги і перезаключати декларацію не обов'язково, це за бажанням пацієнта. Тобто лікар все рівно, якщо бачить, що пацієнт задекларований, він все одно випише рецепт на ліки. Перелік препаратів визначений, утім він постійно поповнюється. В першу чергу це серцево-судинні захворювання, в тому числі профілактика інсультів та інфарктів. Це цукровий діабет, як першого, так і другого типу, включаючи інсулін. Це захворювання психіки та розлади поведінки, це хвороба Паркінсона, хвороба така як епілепсія. Також це поширюється на захворювання, хронічні захворювання нижніх дихальних шляхів, такі як хронічне обструктивне захворювання легень та бронхіальна астма. Було додано знеболювальні для паліативних пацієнтів, особливо тих, які з онкологією 3-4 стадії, з ВІЛ-СНІД інфекцією. І вже з 1 вересня ці пацієнти можуть отримувати також ліки за електронним рецептом. Ще одне нововведення – це тест смужки для глюкометра для пацієнтів із інсулінозалежним цукровим діабетом. Їх можна буде отримувати з 1 жовтня, тобто ще поки що закон то чинний, але ще отримувати не можна з 1 жовтня. Якщо пацієнт має серцево-судинне захворювання, цукровий діабет другого типу або хронічне обструктивне захворювання чи бронхіальну астму, то він звертається до свого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра. Якщо пацієнту потрібно призначити першу схему інсулінотерапії, або ж пацієнт із нецукровим діабетом, то спочатку він звертається до лікаря-ендокринолога. Лікар-ендокринолог складає план лікування, створює в електронній системі, і потім уже на підставі цього плану лікування сімейний лікар зможе виписувати інсулін таким пацієнтам. В аптеку з рецептом від лікаря. Така процедура отримання ліків за програмою. Якщо пацієнт із епілепсією, рецепт на ліки може виписувати невролог або психіатр. Якщо пацієнти із розладами психіки та поведінки, то рецепти виписує тільки психіатр. Якщо говорити про пацієнтів паліативних, які потребують знеболення, то рецепт на знеболювальні препарати виписує той лікар-спеціаліст, який лікує те чи інше захворювання. Тобто спочатку сімейний лікар дає направлення до лікаря-спеціаліста, пацієнт направляється туди, складається план лікування, тобто призначаються знеболювальні препарати, як їх приймати. І вже потім на основі цього лікар сімейний може вже потім далі виписувати знеболювальні препарати. Стосовно пацієнтів після пересадки органів діє інший регламент видачі ліків. Якщо говорити про людей, які після пересадки органів, вони потребують імуносупресивної терапії, то цими ліками пацієнти забезпечуються в тому закладі, в якому була проведена трансплантація органів. Тобто існують в країні трансплантаційні центри, там працюють лікарі-трансплантант-координатори, вони складають план лікування, призначення для пацієнта і забезпечують ліками пацієнтів. Пацієнт може змінити центр трансплантації, це ніяк не вплине на отримання ним імуносупресантів, адже це все буде в електронній системі і будь-який інший лікар-трансплантант-координатор зможе виписати надалі рецепт. Медики кажуть, препарати за програмою, як правило, ті, які хворі мають приймати постійно. І це не дешеві ліки. Перелік лікарських засобів, які підлягають відшкодуванню, можна знайти самостійно в інтернеті. Пацієнт повинен звернутися до лікаря. Лікар разом
із пацієнтом звіряє номер телефону, чи це дійсно цей телефон належить, номер телефону належить пацієнту, чи він зараз актуальний при ньому. Якщо так, то лікар приписує, ну, приписує ліки, виписує рецепт, на телефон пацієнта приходить номер та код підтвердження для відшкодування коштів. І з цим кодом пацієнту потрібно направитися до аптеки найближчої, на якій буде наліпка «Тут є доступні ліки». Тобто зараз це дуже багато аптек в нашому місті, майже кожна друга підключена до цієї програми. Варто зазначити, що немає зв'язку між тим, хто виписав цей рецепт, де виписаний був рецепт і де пацієнт його збирається отримати. Тому тобто що в різних містах? В різні, будь-якій аптеці можете отримати, в якій є наліпка. Не обов'язково це, якщо тут мене Шевченка виписали, значить тут в аптеці. Це не обов'язково. Де пацієнту зручно, там він і отримує ліки. Якщо ж він приходить в одну аптеку, йому говорять, такого дозування, такої фірми в нас немає зараз наявності, то пацієнт іде далі просто по аптеках і знаходить там, де придбає там, де ці ліки наявні. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх, хто ще не має сімейного лікаря, але потребує медичної допомоги, до себе на декларацію. Я працюю в центрі первинної медичної допомоги, що знаходиться за адресою вулиця Тараса Шевченка, 1, 3 поверх, кабінет 306. Всіх чекаю. Аптеки, що працюють за програмою «Доступні ліки», можна знайти за відповідною наліпкою. У нас представлена функція допоміжна клієнтам. Якщо, наприклад, людина не може звернутися в лікарню до свого лікаря, може зайти до нас в чат-бот, в якому є функція звернутися до лікаря. Перевагою цього чат-бота є те, що не потрібно нікуди звертатись. Консультація лікаря 24 години на добу. І професійність. З роками кількість користувачів суттєво збільшується. Ми відпускаємо десь уже близько 3-4 років, і багато людей вже користуються, деякі тільки узнають про цю програму, але ми пояснюємо, розказуємо. Бронхіальну астму також ми відпускаємо, тобто багато із дітками звертаються, діткам виписують лікарі, і дорослі також. Ну, дуже зручно, добре, що держава відшкодовує ці кошти. Я думаю, що всі люди задоволені. Препарати за програмою «Доступні ліки» не підлягають замовленню в інтернеті. Десь близько 10 років назад в державі була започаткована програма «Доступні ліки». На сьогоднішній спочатку це були дві категорії: серцеві препарати і ті, хто хворіє на астму, на хронічні захворювання. На сьогоднішній день держава, це був пілотний проєкт, він започаткувався і показав свою дієвість. І на сьогоднішній день програма розширена, майже близько 400 препаратів вже працює. Зараз розширився перелік до інсулінів, повністю з місцевого бюджету зняли тягар, можна так сказати, переклали на програму «Доступні ліки». Працює з 15-го, мабуть, запускається програма по тест-полоскам для хворих на цукровий діабет. Там теж близько 20 видів, це для людей буде значне покращення. Бо все-таки близько 300-400 гривень стоїть одна упаковка, цукор треба кожен день перевіряти. І це теж покращення на карман для людей. Зараз у нас, на жаль, ми не працюємо з наркотичними засобами. З 1-го числа запустилася програма по електронним рецептам відпускають наркотичні засоби для амбулаторних хворих. Ну, це ті, у кого є ліцензія на наркотичні, вони можуть відпускати, але це теж програма «Доступні ліки». І працює дуже багато підспор'я для хворих на такі захворювання, як паркінсонізм, на хронічні розлади психіки, розладу, ці, ми так називаємо у нас ПНК, паркінсонічні захворювання. Доступ до інформації є на сайті Національної служби здоров'я України, через неї йде і фінансування, і все. Для людей можна передивитися весь перелік, і всі захворювання, всі нозології. В аптеці «Надія» створили навіть окреме віконце для пацієнтів, які користуються програмою «Доступні ліки». Ситуації бувають різні, і все. А тут стоїть окреме місце, воно там організовано, прямий доступ. Все в автоматичному режимі працює, тобто автоматизація зараз повна для цього. Воно, якщо препарат є,
Рецепти виписуються на міжнародну непатентовану назву. Людина сама вибирає виробника, який їй хочеться, який їй краще підходить. Заводить в базу в комп'ютері цей рецепт, висвічуються препарати, які людина може отримати, яких виробників. Ну, ми їм пропонуємо, виберіть, який вам хочеться. Той, хто постійно бере, ну, знаєте, як хронічні захворювання, люди беруть собі, ну, вже знаєте, як свій виробник, своя довіра і допомагає. Ну, знаєте, як є таке, що психологічно більше допомагає, ніж реально самі ліки. Також у Смілі існує програма відпуску ліків за кошти місцевого бюджету. У нас є програми, розроблені Смілянською міською радою, затверджені на сесії по переліку захворювань, які визначені постановою Кабміна. І там ті, які не ввійшли в програму «Доступні ліки», можна отримати за рахунок місцевого бюджету той, хто має на це право. Там пільгові категорії, інваліди першої, другої групи по трудовому захворюванню, є такі, вони на 50% знижки мають право. Схема така сама проста, йдеш до сімейного лікаря, сімейний лікар знає, ми співпрацюємо, і вони у нас приходять і отримують ці ліки. Тобто, але там є маленький нюансик. Заборонено у нас подвійне фінансування, тобто якщо програму «Доступні ліки» ці попали, вони йдуть по доступним лікам, якщо не попали, їх можна отримати через програму фінансування з місцевого бюджету.